Бібліотека у телефонній будці, такі міні-читальні, з'явилися в Рівному. Їх встановили у Центральному паркові. Поповнити літературний фонд може будь-то так само, як і почитати під час прогулянки. Літератури за жанрами, там доскочуй на будь-який смак. Експеримент виявився вдалим, кількість відвідувачів щодня зростає. Нині у телефонних будках бракує місця для книг. Їх доводиться розкладати на підлозі, тому ініціатор вже замислюється, чи не розширити мережу паркових міні-читалень. Сьогодні сотню книг я привіз у 4 бібліотеки розставити. Тобто бібліотечний фонд збільшився вдвічі тільки за тиждень того, що працюють наші чарівні телефонні будки у парку. На мою думку, це є чудова ідея, адже просто відпочиваючи в парку, ти можеш взяти книжку, полистати, почитати.